Ну от знайшли це приміщення і, власне кажучи, то світлообладнання, звук, рубка, ото все, що ми зробили, то ми зробили власним коштом. Василь Марюхнич, директор Закарпатського облмуздрамтеатру, показує, як обладнали малу сцену театру. Вмістити приміщення має змогу близько сотні глядачів. Тут вже не перший рік відбуваються вистави, але у планах театралів продовження облагороження цієї зали. Передбачено, звісно, заміна покриття, якесь дизайнерське вирішення самого простору. Ви знаєте, там є галерея. 2 роки тому знайшли спонсорів реставрації. Тоді стартувала реалізація проєкту «Розвиток транскордонної культури». Відреставровані театри міст Сату-Маре та Ужгород. 3 проєктні команди працюють, в принципі, паралельно одна до одної, але так як ми працюємо над одною справою, то згідно загального генерального плану розвитку проєкту, реалізації проєкту від початку завершення, ми постійно контактуємо один з одним. Загальний бюджет проєкту складає понад 1 мільйон євро. З них значна лепта, трохи менше половини – кошти української частини. Однак реалізація задуманого весь час переносилася. Спочатку через пандемію COVID-19, згодом на паузу його поклали через війну в Україні. Але вже днями проєкт відновлять. Майже 73 тисячі євро – це наше співфінансування. Як сказав пан Йосип, з початком воєнних дій казначейством нам було заблоковані практично всі видатки, які може здійснювати міська рада, але міські ради, обласні ради. Але з нещодавнього часу змінами до постанови Кабміну було врегульовано, що дозволяються видатки на міжнародні транскордонні та грантові проекти, що нам дало можливість, і це було вже зроблено на сесії Ужгородської міської ради, було виділено кошти. Закарпатська обласна рада теж серед учасників проєкту. Кажуть, покладають великі сподівання, адже румунські партнери вже неодноразово продемонстрували свою кваліфікацію. Взагалі в Закарпатській області ми маємо 13 таких проєктів. 13. 2 проєкти по типу ХАРТ, до них задіяні медичні заклади Рахівського району і Великобичківська сільська рада. Там близько на 1,3 мільйона євро, які будуть залучені саме в Закарпатську область на ці проекти. І 11 проєктів по типу софт, це м'яких проєктів, яких немає такої інфраструктури, яка є, зокрема, у цьому проєкті драмтеатру. Так само десь на 1,5 мільйона євро. Проєктно-кошторисна документація вже готова. Реалізація запланованого проходитиме у декілька етапів. Ми повинні прозвітуватися, інсталювати, зробити ремонт, інсталювати обладнання. Це перша частина проєкту. Потім наступна частина проєкту, котра буде вже пов'язана з наступним траншем фінансування, буде пов'язана з закупівлею транспорту та сценічних костюмів для театру. І якщо ми реалізуємо всі ті свої наміри, то 3-м етапом стане проведення мультикультурного фестивалю. Василь Марюхнич висловив сподівання, що вже ближчим часом мала сцена Закарпатського театру запрацює по-новому. Ну а кульмінацією на завершення проєкту має стати проведення спільних культурних заходів та фестивалів між колективами театру міста Сату-Маре та Закарпатського облмуздрамтеатру.